Полтавської області наступна. Ми знаходимося в червоній зоні. В першу чергу це пов'язано з тим розповсюдженням коронавірусної хвороби саме в містах Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород. Як ви знаєте, у нас є проблеми з транспортом, тому що, по-перше, не дотримується карантинних вимог в деякі міста. Крім цього, саме велике розповсюдження йде в транспорт. Крім цього, є у нас швидкі, які перевозять хворих, і кожного дня витрачається дуже багато коштів на обеззараження кожної карети. До нас звернулася компанія, яка говорить про те, що у них є і цей європейський досвід, і від МОЗу є сертифікати щодо обробки діоксидом титана поверхень, і що протягом року буде зберігатися не будуть розвиватися бактерії, не будуть розвиватися віруси на даних поверхнях. Це дуже важливо з двох питань. По-перше, це безпека наших громадян. По-друге, це економія значних коштів.